Усі обстріли з боку російських окупантів прицільні, кожен другий із забороненої Мінськом зброї. На це українська сторона звернула увагу на зустрічі тристоронньої контактної групи напередодні. Крім того, бойовики всіляко перешкоджають проведенню ремонтних робіт на окупованих територіях. Приміром, ремонтники не можуть полагодити обладнання в районі селища Оленівка, щоб відновити мобільний зв'язок на Донбасі. Також бойовики ОРДЛО систематично чинять перепони місії ОБСЄ і не допускають спостерігачів до районів біля українсько-російського кордону. Учасники робочей группы повторно подтвердили приверженность всеобъемлющему, устойчивому и бессрочному режиму прекращения огня. При этом они еще раз подчеркнули необходимость издания и соблюдения соответствующих приказов, включая необходимость дисциплинарных мер за нарушение режима прекращения огня.